нами Майя. І ми сьогодні їдемо в Кривій Ріг на концерт. Тут біля мене Катя сидить. Привіт. Там десь позаду дівчата. Іра, Кіра і Альона. Далеко-далеко. Це Альона, вона їсть. Це Кіра, вона не їсть. Іра, мої ноги! Ми вже приїхали і зараз у нас буде румтур по нашій гримерці. Катя, що ти виробляєш? Виходь! Із Нарнії! Окоянна, стій! Як вам наша гримерка? Інтерв'ю? Да. Мікрофон. Да. Дуже класно. Як вам наша гримерка? Мені дуже подобається. От такий у нас тут кожуний диванчик. Як вам наша гримерка? Отлично. Як вам наша гримерка? Дуже класно. Як сіре казачам, одні мені уроки, і дзвоник наче злом. Дивлюся я у зошит, і літери пливуть, а роліки та велік мене додому звуть. Сиджу собі за партою, на думці лише одне. Скоріш би вже канікули, їх задовбало все.